Боже, дякую тобі за цю можливість бути в твоєму слові. Благослови до наших сердець. Навчай нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А ось вийшов сіять, щоб посіяти. Багато навчав Ісус нас, людей притчами. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. А, і як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повідзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була, як сонце зійшло. То зів'яли коріння, не мавши, посохли, а інші попадали в терен, і вигнався терен і їх поглушив. Інші ж впали на добру землю і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І учні його приступили і сказали до нього Чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив Тому. Що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм же не дано. Є люди, яким дано пізнати таємниці Царства Небесного, а є люди, яким не дано. Чому? Тому що той, хто має, то дасться йому і додасться. А Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Я тому говорю до них притчима, що вони дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите, бо стіло, серце цих людей тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб ніколи. Щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем і не, навернути, не навернутись, щоб я їх уздоровив. Щасливіші очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали бачити те, що бачите ви. І не бачили, і чути те, що чуєте ви і не чули. Послухайте ж притчу про Сіяча до кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє. Приходить лукавий і краде посіяне серце його. Це те, що посіяно е, понад дорогою. Не розуміє. Кожен, хто слухає царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяно в серці. Тому ми завжди маємо спілкування після проповіді, ми називаємо це бесідами. Дискусія, що кажуть, так? Ми весь час це робимо. Для чого? Щоб мати розуміння, щоб в нас було це розуміння. Щоб не було так, що ми слухаємо слово, не розуміємо це слово, ми втратимо це слово. І це стовідсоткова гарантія. Ми його обов'язково втратимо. Нема шансу спасти слово, якщо ти його а, не розумієш, якщо ти його не розумієш. Нема шансу спасти зерно, якщо воно не загорнуто землею. Я сьогодні посіяв трави десь 100 квадратів От, і ганяв голубів, які прилітали видзьобувати мою траву. Ті зернятка за гроші куплені, вони прилетіли поїзд. Ну і мораль така: все, що не загорнуто в землю. Вони з'їдять. Ви його не врятуєте. Врятувати його неможливо. Отже, треба, щоб зверху зерно не лежало, має бути заховане в землю. Хоч трішечки землі, але мусить бути. І він тут каже, що хто слухає слово, але не розуміє це те, що на дорогу, щоб пташечки віддьобують слово без розуміння. Буває таке, що ми не розуміємо слово, але можемо якийсь час його берегти в серці. Ну, не дуже довго. Ми бачимо, Марія зберігала, зберігала слова Ісуса в серці своєму, хоча не розуміла. Це можна, але це тимчасове явище. Аж допоки. Це для того, щоб пізніше отримати розуміння. Ми повинні хотіти розуміти Божий розум. хотіти розуміти те, що Бог нам говорить. Ми повинні хотіти розуміти, навіщо Бог нам це говорить. Ми повинні хотіти Боже Слово, хотіти Бога. Бо, Я кажу, ми повинні, так? тому що ми не завжди хочемо, ми не розуміємо і змиряємося з цим, тому що ми не знаємо, на що нам це розуміти. Але слово, яке приніс нам Христос, яке записане в Біблії, яке Він говорить до нас через проповіді, і через вчителів, і пасторів і проповідників, те слово досягло до нас через жертву Ісуса Христа. Він заплатив своїм вічним життям і вилив всю свою кров заради того, щоб ми могли чути Слово, щоб те слово до нас посягало. От він каже: ваші очі щасливі, що бачать і вуха ваші шучують. Бо по правді кажу вам, багато пророків праведних бажали почу почути, побачити, що, що бачите ви і не бачили. Почути, що чуєте ви і не чули. В нас сьогодні є Біблія. Завершена, канон Писання завершений, ціле Боже Слово, повне об'явлення Ісуса Христа, повне об'явлення завершеної роботи. Все, що можна знати про Бога, Бог нам об'явив і сказав про це в Римлянах в першому розділі: все, що можна знати про Бога, доступне для нас. Але ми часом не цікавимося цим, не думаючи, що в тому є велика цінність. Бо цікавість це така штука, яка має бути заохочена. Цікавість її не купиш в магазині, і вона. Виникає і зникає, в залежності від нашого розуміння цінності об'єкта, на який ми дивимося. Ми зацікавлюємося чимось, що для нас представляє цінність. Хтось мусив нам об'явити цю цінність. Ми мусили побачити, що воно. О, ці... Яке... яка цікава штука, так яка цікава іграшка. так або як цікаво мати, оце? як цікаво бути в шлюбі чи взаєминах, чи мати сім'ю, чи мати дитину, чи мати квартиру, як цікаво, я це хочу. Цікаво мати машину, їздити на ній, володіти нею і мати свого власного металевого коня. Це так цікаво. Я бачу цінність. Я розумію цінність. Може, не повністю, може частково, але я бачу і розумію її. І через це я буду думати про це. Через це я буду цим займатися. Боже Слово, воно теж цікаве для нас часом, часом, але не завжди. Ми не завжди бачимо його цінність, ми не завжди бачимо його значення для нас, потрібність його для нас. Ми не завжди бачимо. Тому нам треба по вірі знати про це. Нам треба думати завжди, що Боже Слово є саме необхідне для мого життя. Боже Слово це те, що має бути на першому місці в моєму житті. Боже слово це те, заради чого я живу. Воно хліб мій, я не, не, не хлібом самим живе людина, але всім тим, що походить із вуст Божих. Кожним Божим Словом. Матвій 4.4, Луки 4.4, Я живу Божим Словом. Я може не розумію, як це. Я може не знаю, як це. Але я вірю, що так воно є. Я вірю, що якщо забрати в мене Боже Слово, то я жити не зможу. Верніше, те, що буде відбуватися, вже не буде життя. Якщо в мене забрати Боже Слово, то а, я вірю, що зміст мого життя пропаде. Я так думаю. Я так думаю. А, чому я так думаю? Бо Бог так сказав. Це а, я вірю, по вірі. Я вірю, тому що Бог так сказав. Я так думаю, тому що Бог так каже. Нам треба цю штуку практикувати. Для чого? Щоб ми не губили Боже Слово, щоб ми шукали розуміння, щоб, щоб ми питалися в Бога. Боже, навіщо ти мені зараз розказуєш оці речі? Або навіщо, Боже, ти робиш отакі речі в моєму житті? Нам треба вірити, що думати, бо вірити це думати по-божому, а вірити Богу це думати по-божому. Нам треба думати в такий спосіб, що те, що відбувається зараз, це Бог робить зі мною в моєму житті. І навіщо Боже ти це робиш? Що це означає? Навіщо ти говориш до мене? Чому сьогодні в церкві читається цей вірш? Що ти хочеш мені сказати? тим? Я його вже бачив тисячу разів, навіщо ти мені повторюєш ще раз? Але це не з відношенням, що е, е, Бог забувся і просто бере і тараторить той самий вірш ще раз і ще раз. Ні, а з відношенням, що навіщо Боже, що ти хочеш показати, з очікуванням, що він покаже щось. Покаже щось, чого я не знаю. Бо Бог більший за мене, Він має те, про що я навіть не здогадуюсь. Він приходить, щоб служити мені. І він може мені послужити. Він мені послужить обов'язково, якщо я вірю, що він, мені, що він так до мене ставиться, і що він такий. От. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий краде посінє на серці. А посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утискаво переслідування настають за слово, то він зараз е, спокушується. Ми говорили про це недавно на обуслужінні також, так, що закорінене. Бути закоріненим і основаним у кожому слові закорінені. Корінь тримає рослину в землі. Корінь тримає рослину в землі. І не тільки. Корінь також тримає землю. Це дуже цікава річ. Корінь тримає рослину. Але також рослина тримає землю, в яку вона посаджена. Там, де є сію траву, там пагорб. І, е, я почав це робити, тому що дощ розмиває пагорб. А після кожної зливи, потоки е, е, землі просто стікають на дорогу і все її змітають потім віниками. І вона Пропадає, розмивається водою пагорб, тікає геть. Але якщо посадити траву, то корінчики вони хапають землю і не дають її вимити. Неначе ну, сітку роблять мікросітку таку під поверхнею землі і тримають її, не дають її розмитись. Це дуже цікава річ. Корінь тримає рослину, але також корінь тримає землю. От. Якщо нема кореня, людина не постійна, нестабільна. А... Те, в чому я проростаю, воно може вимитись з-під мене. Або я можу вимитись над нього. Мене можуть змити просто водою. Ці води випробування і спокушування можуть мене е... змити геть. Якщо я не тримаюся чіпку коренями за основу, що є основа в нашому житті? Основа в нашому житті це завершена робота Ісуса Христа на Христі. Це хрест розп'яття, поховання і Воскресіння. Це завершена робота. Коли Христос був розп'ятий, Він сказав на хресті слово звершилося, тетелестай по грецьки. І що, і що звершилося? Звершилося велике спасіння. А людини. Людство загалом і людини, зокрема, конкретної людини, мене спасіння. Він зробив спасіння, він відкрив шлях спасіння, він відкрив двері мені до Бога, щоб я міг з Богом говорити, ставити йому запитання і отримувати на них відповіді. Щоб я міг чути Божий голос, щоб я міг бути проваджений Богом. Щоби мені було дано пізнати таємниця царства ось е, яка основа в нас, Божа любов, яка з'явилася у великому спасінні, яке нам приніс Ісус Христос, е, заплативши за всі наші гріхи. Якщо ви, до речі, ще е, не чули цього або не знаєте, ну не ті, що присутні, але хто може слухає в записі, то Христос заплатив за ваші гріхи, за мої гріхи, ваші гріхи, всіх людей гріхи на землі без винятку. Гріхи всіх, 108 з гаком мільярдів людей оплачені, всі борги погашені. Це те, що робив Ісус Христос на Христі. Для чого Він це зробив? Для того, щоб прибрати, прибрати перепону між нами і Богом. Щоб ніхто і ніщо більше не могли закрити мені рот, очі, вуха засліпити, заглушити і не дати мені е, говорити з Богом. Це велике спасіння, яке приніс нам Ісус Христос. І воно дуже і дуже важливе. Це наша основа. Ми, е, е, на цьому ми стоїмо, на цій основі. Це в ній ми закорінюємося, в неї ми запускаємо свою корінь. Що би не ставалося в нашому житті, але спасіння в нас є? Може, є негаразди на роботі, може не так життя обертається, як нам хотілося б. О, це таке знайоме для більшості з нас. Більшість з нас знає, що життя воно не так обертається, як нам хотілося б. Так? Я сподіваюся, що для вас це не нова річ і для вас це знайоме. Життя, воно не так пливе, як нам хотілося б. Ну, от часто зовсім не так пливе. І що, це нормально? Це не впливає на те спасіння, що приніс нам Христос. Це не забирає в нас основу. Це, е, е, ми далі маємо спілкування з Богом. Може ми не поїхали в відпустку цього року, так? Може ми займаємося не тим, чим ми хотіли би? Може ми не в тому місці, де ми очікували опинитися, це нічого. Пам'ятаєте, що Бог створив е, е, все трошки більшим за нас, щоб ми нічого не, не знали від початку і до кінця наперед? Це Еклезіаста 3:11. Усе Бог вчинив пригарним, у свій час, а також більшим за нас, щоб людина не могла збагнути всі речі від початку і до кінця. Бо якби ми могли, нам би було нудно жити. Ми б прорахували своє життя наперед, вже би його уявили, програли собі в голові і сказали, все, все, мені далі не цікаво жити. Але тут раптом раз, новий, неочікуваний поворот так, в тебе вкрали всі гроші, наприклад, і ти без грошей. А цього я не хотів, Боже. А що робити і як тут бути? Ну, це, наприклад, так багато таких речей стається. Різних, неочікуваних. Я хочу, щоб все ставалося, по-моєму, щоб все було так, як я думаю. Я хочу, щоб це, ця річ сталася в цьому місяці. Вона не стається і не стається. І вже місяць закінчився, вона ще не сталася. Ми з вами говорили не боротися з буттям а Приймати буття таким, як воно є. Цілий світ намагається боротися з буттям, але Бог тримає буття. Бог визначає буття. Ми не можемо визначати буття. Ми не Бог. Це Бог визначає буття. Ми приймаємо свої рішення. Так, вони впливають на буття. Буття від них залежить в певній мірі. От, але трохи не так, як нам здавалося, трохи не так, як ми думали. Це трошки складніше з одного боку і простіше з іншого боку, ніж ми думаємо. Чому? Тому що ми думаємо не так, як Бог. Ми думаємо не так, як автор, який тримає це буття. А, і хтось колись сказав цю фразу, що. Бути адекватним до ситуації, так, це величезний дар, в, прав, в, пев, в правильний момент сказати правильну річ або зробити правильну річ, це найбільше, чого можна собі побажати у житті. Бути адекватним до ситуації. Бо Здебільшого ми е, неадекватні. Ми не діємо невідповідно до того, що відбувається довкола. Ми, як боги намагаємося. Е, так, наче ми Бог намагаємося взяти і змінити життя так, як ми хочемо. Свою волю встановити, але ж воно так не виходить. І так жити дуже тяжко, борючись з всемогутнім Богом, це як Павло, це як бити ногою колючку, це тяжко. А простіше мати з Богом мир, а не воювати з ним, не намагатися протиставити свою волю Божій. але... Урівняти свою волю з Божою і зробити їх паралельною, щоб я не хотів те, чого Бог не хоче, щоби я не хотів. Щоби я не хотів тих речей, які Бог для мене не хоче, щоб я хотів те, що Бог хоче для мене, можна так зробити. Чи можна зробити так, щоб я хотів тільки те, що, наприклад, добре. так? Добре, можна так зробити. Бо я стараюся, і в мене не виходить. Але Бог каже, я маю для тебе спасіння, і те спасіння полягає в тому, що а, можна так зробити. Це називається передана праведність. Ти слухай мене, і ти будеш думати правильно, будеш хотіти правильно, ти будеш поступати правильно, і життя в тебе почне полегшуватись. Чого? Тому що ти більше не будеш боротися зі мною, Ми буду з тобою співпрацювати. Я буду тебе провадити, як чоловік провадить дружину. За ручку. Візьму тебе за ручку і буду тебе провадити крізь життя. Ми більше не будемо, як е, щука і рак в тій байці, е, втягнули в різний бік. Не будемо перетягувати канати, як часто чоловік з дружиною в сім'ї, наче Е, оці, е Змагання влаштовують, чи є буде зверху, чи моє, чи його. Моє чи її. Хто з нас важливіший? і Мірються силами, і мірються авторитетом, і міряється. І, а, війна весь час, в шлюбі, весь час змагання. Немає єдності, немає спокою. а Тому що а, ми думаємо в неправильний спосіб. От. Але Бог е, дав нам спасіння, і це наша основа. І коли ми заплутуємося у наших взаємних в шлюбі, наприклад, так, ми тоді вертаємося до основи. Це, до речі, нормально. Ми, нас, кожного з нас можна заплутати. Кожного. Мене можна заплутати. Вас можна заплутати, по Кріса можна заплутати. Будь-кого можна заплутати, так що ми не будемо знати, де вихід. От не будемо знати, не будемо розуміти, як я сюди потрапив і що мені тепер робити. От в таку ситуацію ми часом попадаємо. Це нормально. Чого? Бо ми люди, і ми не, не є самодостатні. Нам потрібно, щоб нам допомагали. Нам потрібно, щоб нас провадили, нам потрібно, щоб нас рятували. Ми так створені, Бог нас так створив. Як творив чоловіка і жінку, то жінка має бути під чоловіком, сама по собі їй важко. І важко їй сумно їй, нудно їй скучно. І не цікаво самі їй цікаво з чоловіком. Так само людина створена. Людині самій не цікаво, їй треба Бога. Вона створена для того, щоб бути разом з Богом і без Бога їй скучно, нудно, не цікаво. А Одне й те саме весь час. Але коли з Богом ніколи не одне і те саме. З Богом завжди все нове. Все нове. Він бере один, одну і ту саму думку і бере мені і обертає перед очима. Я Кажу: Ого, а що ж це таке? Він каже, це ти думав, що ти знаєш, Це, це ж та сама думка. Це ж та сама думка, казав до цих садукеїв, які не вірили в Воскресіння. І вони вірили в Біблію, так, але думали, що Воскресіння це придумано, і це вже якось занадто для того, що для Бога, щоб Воскресіння. Досить з вас цього життя, живіть і ведіть себе чемно і все, яке там Воскресіння. От та Ісус прийшов до них і каже: Ви говорите, як в писанні як написано: Бог Авраама, Ісака і Якова, так? Ви всі повторюєте це. І кажете, що ви діти Авраама, Ісака і Якова. І Бог каже, що він Бог Авраама, ісака і Якова. Читали, читали, правильно, правильно. Ну то він Бог, над мертвими чи над живими? І він повернув їм це питання таким чином, як вони ніколи не задавалися цим питанням. Якщо він каже, що він Бог Авраама, Ісака і Якова, то якщо нема Воскресіння, то він Бог мертвих, як Аїд. В підземному царстві живе? Ні, це, ну, це, вони розуміли, що це на голову не налазить, так? І собачої голови в нього теж немає, як в тих їхніх єгипетських богів. Ні, Бог, він життя, він е, життєдавець, у нього все живе. Отож каже Христос. Ви не думаєте просто. Ви не думаєте головою? Бог не є, Бог є Богом мертвих, Бог і Богом живих Тому Авраам живий, і Мойсей, Ісак, і Яків. Всі живі. Ісус Христос живий. Ваші батьки, що вмерли в Христі, теж живі. Бог він приніс нам життя. Він створив людину, щоб вона жила, а не для того, щоб вмирала. Смерть тимчасове явище. Ісус Христос, смерть переміг. То що? Є Воскресіння? Є Воскресіння. Про... Ми часом думаємо про Воскресіння, як про Ну це колись буде після смерті. Воскресіння це не про після смерті. Воскресіння це про те, що смерть не має значення більше. Ми завжди будемо, ми, люди вічні. Ми вже живемо вічним життям. Івана 5,24. Той, хто вірує в Ісуса Христа на смерть не приходить, на суд не приходить, але вже перейшов зі смерті у життя, ми вже живі, ми завжди будемо. Ми вже нікуди не можемо спізнитися. Нам не треба поспішати жити це життя, щоби встигнути. Нема куди поспішати. Ми вже народжені у вічне життя, ми вже живемо вічне життя, ми завжди будемо. З усвідомлення цієї думки це Воскресіння, усвідомлення Воскресіння в такому ракурсі починається вхід у відпочинок, у Божий відпочинок. Якщо я завжди буду. То мене вже ніхто не поганяє в спину, ніхто не пхає. Ті, хто пхали страхом смерті, лякаючи мене, що тобі вже ж йолки-палки цілих 40 років, чи 50, чи вісімдесят. Бігом, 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 нема куди спішити, нема куди. Я завжди буду. І завжди буду жити з Богом, завжди буду думати Божим Словом, завжди буду зростати в пізнанні Бога. І все, що він зробив через слово, яке він буде до мене завжди говорити, а я буду шукати розуміння того слова. Бог буде мені пояснювати, я буду йому питатися. Він каже: їм не дано пізнати е, не дано пізнати таємниці царства. Бо, бо а, вам дано, а їм не дано. Тому що хто має, то їм дасть і додасть, а хто не має, від нього забереться те, що він має, чи думає, що він має. Ми маємо вічне життя, ми маємо велике спасіння. Ми маємо доступ до Бога. Ми маємо Боже Слово, ми маємо церкву довкола Христа. Ми маємо спілкування з ним, ми маємо можливість задавати йому питання. І ми маємо можливість почути його відповіді. Ми маємо, і нам тому вища додається, і додається, і додається. А в кого немає того спасіння, то в нього нічого немає. І часу немає, і розуміння немає. Тому, якщо ви не прийняли ще спасіння, треба переходити скоренько. Ісус Христос заплатив за ваші гріхи. Ви Йому подякуйте скажіть, я приймаю, хочу вічне життя. Дай мені, Боже, будь ласка, я хочу жити з тобою і хочу жити завжди. І хочу, щоб кожен день для мене був не нудний і той самий, але кожен день, щоб був новий. І щоб ти мені Його оновлював, те життя кожного разу. Щоб кожен день був мені цікавий. Щоб мені цікаво було жити. Бо життя воно цікаве. Коли життя робиться не цікаве, то, то ж, е, я наближаюся до смерті, коли життя не цікаве. смерті в моїх думках треба додати життя. От е, Бог приніс нам велике спасіння. І те спасіння в цьому слові, в слові, що сталося тілом Спаситель в Ісусі Христі. Це ж о, Слово. Бога до людини. Ісус Христос, це Слово, яке Бог говорить до людини. Що Бог говорить до людини? Каже Спасіння. Бог каже до людини любов, я люблю тебе. Бог каже до людини, ти мені подобаєшся. Я вічним коханням Тебе покохав. Тому милість тобі виявляю, виявляв і буду виявляти все життя, буду носити тебе на руках, все це земне життя і потім далі у вічності, ціловічність. Ми будемо з тобою разом за руки іти крізь вічність. І кожен день буде цікавіший за попередній. Вернемося на початок. Кожне слово, яке не має розуміння, буде втрачене. Прилетять птахи, вони видибують, і ви не можете їх відганяти день і ніч тих птахів. Ви не можете їх відганяти день і ніч. Вони прилетять і повідзьобують. Тому треба загортати слово розумінням. загортати його в об'явлення, особисті об'явлення. Ми це так, таке слово використовуємо, а може не всі розуміють. Треба, щоб Бог мені показав значення того, що Він говорить. Щоб він мені показав значення мого дня. Треба, щоб Бог мені показав, навіщо він робить моє життя зараз таким. В будь-якому аспекті, в будь якому перерізі, чи це моє домашнє життя, чи суспільне, чи моє, а, а, моя національна свідомість, чи те, що я громадянин цієї країни, чи те, що географічно. де я знаход... Мені треба, щоб Бог мені все показував, щоб я розумів. Пастор Кріс хворився на одному з уроків останніх, що молитва це не для того, не стільки для того, щоб попросити в Бога мені щось дати, для того, щоб Бог мені пояснив, що відбувається в моєму житті, щоб дати мені розуміння, щоб я з Богом був на одній сторінці. Щоб на одній хвилі, щоб я не боровся з буттям і не намагався виправити те благословення, що Бог мені хоче дати, а я його перекручую, перекручую, хочу по іншому, Я не це хочу. Але насправді тобі це треба, тобі треба, ти навіть не знаєш, наскільки тобі треба те, що ти відштовхуєш. Ти не бачиш, ти не розумієш. Це кожен з нас. Нам потрібне особисте об'явлення. Слово в нашому житті, Бога в нашому житті. Те, що Бог робить в нашому житті. От, щоби е, сатана не вкрав нас. Не, не вкрав у нас ті можливості. Бо Бог щось робить в моєму житті е, вже десятий раз, а я а я ніяк не хочу цього прийняти. Він буде робити 11, і 12, так тільки час минає. Час минає. Сатана краде у нас наші дні задурюючи нам голову. Краще спитатись Бога. Боже, що з тим робить, що ти мені дав. Покажи мені, навчи мене. Ти мені дав машину класно. А де ключі? А як на ній їздити? Покажи мені, Боже, я не знаю, я не розумію. Я всього на вся людина. Я людина. Я не знаю всього. То ти Бог, то ти знаєш це. Ти покажи мені. провадь мене в житті. Як ми тільки оце от робимо, Бог раптом ми починаємо відчувати, що щось зарухалось. Щось зарухалось, Бог починає щось робити. Приходять думки, яких не було. Я раптом отримую розуміння, якого не мав раніше. Зупиняюсь, відкриваю, рот, кажу, а он ого? І це весь час було тут, а я не знав. Як Яків прокинувся зі сну і сказав, Бог був тут, а я не знав, щоб так не було з нами. Нам слід триматися за цю основу спасіння за те, що Бог є в нас, і берегти кожне слово, яке Бог нам дає в наше життя. Я не про проповіді кажу, я кажу про буття, бо Бог словом своєї сили тримає кожен день, кожен наш день, в якому дає нам жити. Я говорю про слово яким він творить кожен наш день. Слово, яке має бути виявлене в цей день, приготовлене, як Ефесян 2.10 написано, Бог приготував добрі діла для нас, щоб ми в них ходили. А не там, де ми ходимо, а ходили в Божих ділах. Але ми можемо ходити і в інших ділах, так? А ну, щоб ходити в Божих, треба, щоб Бог нас провадив, треба, щоб ми з ним контактували. Треба, щоб ми питалися, треба, щоб ми те зерно. А, а, закопали в Бозі. Щоб ми взяли цей день і закопали його в бої. Склав Боже, провать мене крізь цей день. Зроби, щоб, щоб його не вкрали, щоб він не був страчений, не був змарнований. Ти посади його у вічність. Хай він проросте і виросте в зеленій е, е, милості, в кольорі Твоєї милості, бо зелений та кольор Божої милосердя і ласки до нас. От. Це те, заради чого прийшов Ісус Христос, щоб ми могли це робити кожного нашого дня. Боже, благослови решту нашого спілкування. Дякуємо тобі за це слово, що ти нам дав. Благослови Бесідовім Ісуса Христа. Амінь.